Одеської обласної ради оприлюднює їх звернення до прем'єр-міністра України Олексія Гончарука, до віце-прем'єр-міністра, віце-прем'єр-міністра, міністра розвитку громад і територій Дениса Шмель, голови Офісу президента Андрія Єрмаку, до голови Полтавської обласної адміністрації Олега Синібукова. Звертаємося до вас щодо адміністративно-територіальної реформи в Полтавській області, зокрема в Лубенському районі. Оскільки сьогодні Полтавська обласна державна адміністрація виключила з початкового перспективного плану Кринківську об'єднану територіальну громаду, приєднавши її до вже існуючої Лубенської об'єднаної територіальної громади. На нашу думку, це відбулося з порушенням Конституції України, Закону України про добровільне об'єднання громад та методики формування спроможних територіальних громад. Обидві громади мають високий рівень спроможності, оптимальну мережу соціальної інфраструктури та доступності публічних послуг, тобто повністю відповідають вимогам методики. Місто Глобине вже є адміністративним центром Глобинської ОТГ. Село Великі Кринки, як потенційний адміністративний центр спроможної громади, відповідає всім вимогам методики формування спроможних територіальних громад. У разі об'єднання цих двох ОТГ в першу чергу постане проблема доступності і якості послуг для населення, тому що площа ОТГ буде близько 1200 квадратних кілометрів. При оптимальних варіантах 400-500 квадратних кілометрів. Тобто в результаті втрачається можливість ефективного і дієвого самоврядування, бо громадяни позбавляються можливості і здатності впливати на ухвалення рішень через недостатнє представництво в Раді. І все це зводить на нівець саму суть децентралізації. Громади з такою великою площею є надто великими, і їх утворення може бути виправданим лише у разі відсутності явних центрів розвитку. Звертаємо вашу увагу, що Мінрегіон наполягає зберегти всі ті ОТГ, які відповідають параметрам методики. В перспективному плані не повинно бути політики, лобіювання особистих чи бізнесових.